У Нью-Йорку влаштували конкурс на весільне вбрання з туалетного паперу. Серед 1500 учасників обрали найкращих, які демонстрували свої моделі на фінальному показі. Кому дісталася перемога, зараз побачите самі. Вишукані силуети, новаторський фасон, пишні криноліни та розкішне оздоблення. Не віриться, що всі ці шедеври не з дорогих тканин, а зі звичайного туалетного паперу. Ці вироби дуже делікатні, легко рвуться. Щоб усе трималося вкупі, треба чимало зусиль. Це як архітектура. Спершу готуєш матеріал, потім випробовуєш форму, підлаштовуєш під свій стиль. Насамкінець лишаються останні штрихи, прикраси. Якщо мені не подобається, можу почати все спочатку. Політ фантазії дизайнерів нічим не обмежують, окрім матеріалів. Дозволяють використовувати лише туалетний папір, скотч, клей та нитки. На одну сукню йде кілька десятків рулонів паперу і не один місяць роботи. Цьогоріч позмагатися в креативності зголосилися 1500 конкурсантів. Серед них обрали 10 найкращих. Вони представили свої роботи на подіумі в Нью-Йорку. Приз за кропітку працю чималий – 10 тисяч доларів. Виборов його торговець квітами Рональдо Круз. Каже, про перемогу мріяв давно, а винагороду збирається витратити на поїздку до рідних Філіппін. Коли назвали моє ім'я, в мене аж коліна затремтіли, аж мурахи по тілу. Я так довго чекав цієї миті, уже вп'яте беру участь, і вже четверте потрапляю в десятку найкращих. Тож я приємно вражений і вдячний організаторам. За друге місце переможці отримують 5 тисяч доларів, за третє – 2. Окремо вручають грошовий приз переможцеві онлайн-голосування. Конкурс на найкраще паперове вбрання для нареченої тут проводять уже 14-й рік поспіль. Організатори та натхненники – власниці одного з найпопулярніших у Штатах магазинів весільного одягу. Було дуже складно обрати найкращого. Щонайменше 5 учасників заслуговували на перемогу. Так, це правда. Іноді все може вирішити лише одна малесенька деталь. Оцінюють роботи за кількома критеріями – оригінальність, творчий підхід, якість роботи і витрати матеріалу. Мета заходу – надихати модельєрів і пропонувати несподівані рішення для весільних церемоній. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер».